sprawę zauważyła, bo z tego co wiem, Centrum Analitycznego Kryptosłowa prowadzi bardzo dużo badań na ten temat, jak pandemia wpłynęła na rynek migracji i na przyjazd pracowników ze Wschodu do Polski. Dzień dobry, ale będę mówić ukraińskim, na ukraińskim języku, bo tylko nauczyłem się polskiego. Дійсно, аналітичний центр Gremio Personal постійно проводить подібні дослідження. Одне з останніх ми провели щодо взагалі загальних тенденцій трудової міграції в Польщу, з Польщі, і особливо мігрантів зі Сходу, тобто безпосередньо українців. І тенденції, до того ми провели дослідження рік за пандемію, тобто порівняли, чи дійсно відбулися зміни. Зміни відбулися, але цікаві. Українці дійсно почали більше висловлювати намагання інтегруватися в на території Польщі. Для чого це робиться? Тому що вони просто зрозуміли, що пандемія дає їм певні перешкоди. Перешкоди на шляху повернення додому і більше запитань до мужонків з карти побуту почалися намагання інтеграційні, такі як заснування бізнесу на території Польщі. Більше у нас показує дуже цікава тенденція, що українці хочуть більше купляти нерухомості на території Польщі. І це такий всплеск шалений, на 40% майже збільшилося такі запити. Тобто ми розуміємо, що все це демонструє інтеграційні наміри. І це добра новина для Польщі, але погана новина для України. Але інша половина українців демонструє сталу тенденцію економічної міграції, де головна мета – це заробітки. І це каже про те, що як тільки певні послаблення будуть на кордонах після пандемії, українці поїдуть далі, чим Польща. І далі це в Німеччину, в Чехію, в Британію, Сполучені Штати, Канаду. Це ті країни, про які кажуть українці в нашому соціологічному дослідженні. І це вже погана новина для Польщі. Чому? Тому що розмір заробітних плат недостатній для українців в Польщі. І якщо вони можуть заробити більше, вони їдуть там, де можуть заробити більше. І повертаються в Україну на певний період і знову їдуть на заробітки. Це одна з тенденцій. Що стосується інших тенденцій, то я б хотіла зауважити те, що от буквально свіже, два тижні тому ми зробили фокус-групи по людському капіталу жінок українських трудових мігранток на території Польщі. Чи оцінений він достатньо, чи ні. На жаль, образ української жінки в Польщі – це є, вибачте, шантачка. Прибиральниця, трудова мігрантка, але це абсолютно не так. Бо ці жінки демонструють величезний професійний, науковий потенціал. При наших опитуваннях це жінки, які працювали вчителями, медиками, державними службовцями, є навіть науковці, які зараз працюють на теренах Польщі і починають свою кар'єру тут фактично з нуля, бо вимушені це робити. І після того, як вони вже закріпилися на фізичній праці, вони йдуть далі, роблять кар'єри і досягають величезних тут професійних висот. Дійсно, є, наприклад, українки, українські громадянки в Польщі, які там керують банками, департаментами в великих міжнародних компаніях і так далі. Тобто це така також цікава тенденція, але, от, до речі, кому буде цікаво, запрошуємо на нашу українську панель, український дом. Локації 4-5. Завтра о 10-й годині ми будемо більше розмовляти про це дослідження. Ну, добре, але це розвиття люди виїжджа з України до Польщі. А що ще робить Україна, як панство, щоб затримати мігрантів, щоб затримати українців, обивателів України на Україні? Дякую за запитання. Це настільки болюче запитання. Знаєте, 30 років Україна незалежна, 30 років в Україні немає міграційної політики. Про це говорять політики постійно. Так як я багато працюю з українськими політиками, то дуже добре розумію, це політичне питання. Але в Україні немає, перше, єдиного державного органу, який перегулював міграційну політику. Друге,
немає єдиної міграційної політики. Третє, немає розуміння, як управляти процесами міграції взагалі. У нас є такий законодавчий механізм, як квоти. Квоти мігрантські – це те, що давно використовуються на теренах Сполучених Штатів, Канади і так далі. Але ми цим не користуємося, ми не розуміємо, якої якості професіонали, які з гендерними якимись там характеристиками, віковими характеристиками потребують там певні економічні бранжі, да, економічні галузі українські. Тобто ми навіть не знаємо достеменно, це дуже непопулярна теза в Україні, ми достеменно не знаємо, скільки виїжджає мігрантів, бо у нас немає державної статистики цього поводу. Нам поляки кажуть, українцям, скільки виїхали, скільки українців працевлаштувалися, от згідно даних ЗУСа, на території Польщі зараз офіційно працевлаштовані 800 тисяч, так? Так, понад мільйон мігрантів заробкових. Добре, що хоча б почали про це казати, але знову ж таки це тільки заяви на рівні там президента України Зеленського про те, що у нас там має бути програма з повернення мігрантів і так далі. Але казати про це і робити – це зовсім різні речі, на жаль. І хочу з відповідальністю сказати, що, на жаль, Україна зараз не знає, що робити з цим. Ми тішимося тим, що у нас трудові мігранти приносять в економіку 14 мільярдів доларів щороку. Це добре для економіки, звичайно. Але цього хіба це достатньо? Розумієте, політики, на жаль, так як я і дослідник міграції, і політичний консультант, можу резюмувати, політики всіх країн, і Польщі, і України, і інших країн, завжди міграцію використовують в політичних тезах, але не розуміють, що це фактично кров, кров людства. Міграцію не можна зупинити і не треба зупиняти, нею треба управляти. Розуміти, кого ти хочеш допустити в власну країну, кого ти хочеш випустити, хто тобі потрібен, в якій галузі, якої якості і так далі. І, на жаль, те, що я бачу і в Польщі також, зараз дискусії про лад польський, про польський лад, про мігрантську нову політику міграційну, але також, там, я впевнена, що пані Короліна буде багато про це говорити, що в практичній реалізації далі політичних заяв це також не йде. Поки політики не зрозуміють, що імміграція – це практична річ, якою треба вміти управляти як звичайною економічною галузю, країни будуть страждати. На цій темі будуть маніпулювати постійно. Біженцями, жертвами торгів людьми, нелегальними мігрантами, легальними мігрантами і так далі. Власне, один з програм, який український жон заложив, то є дофінансування зі сторони панства на залишення западання фірми мігрантами з України, українськими мігрантами на Україні, щоб вони вручили на Україну. І, але з того, це теж заложила яку дженікарка, це розв'язує українських бізнесменів приїжджає до Польщі і закладає туди свій бізнес. Але є не чверта фірм, яка належав судоженцям, то сон українці. Ну і Євгеній, попрошу долучитися до розмови і проходити, чому український бізнес приїжджає і закладає туди фірми. Ну, скажу, що на сьогоднішній день в 17 тисячах фірм учредителями являются украинцы, и причины, по которой украинцы приезжают и открывают бизнес в Польше, их в принципе несколько. Первое – это то, что территориальная близость, языковая близость и ментальная близость. Обычно путь такой, что предприниматель в Украине, который устал от украинских реалий, собирает вещи, едет на работу в Польшу, работает на польской фабрике, 3 месяца, полгода выучивает язык и открывается как частный предприниматель, либо открывает фирму в Польше и занимается теми же услугами, которые предоставлял в Украине. Обычно это все-таки услуги, потому что тогда цена входа в бизнес реальнее, дешевле, то есть это услуги по маркетинговым услуги, где женщины часто открывают салоны красоты. Ну, то есть, в принципе, абсолютно сейчас во всех сферах есть украинские граждане, которые предоставляют услуги. Возьмем, скажем так, 5-7 лет назад, скажем так,
большая часть или профиль украинца был такой, что он приезжал на заработки, зарабатывал уже свою $1000 и уезжал домой. То сейчас, последние 5 лет, мы наблюдаем тенденцию, что люди приезжают из Украины, работают и остаются. И многие остаются и работают на работах обычных, кто-то идет, работает в менеджменте, кто-то в управлении, то есть кто на что учился, и также многие открывают свои бизнесы. Jeżeli chodzi o polski biznes, to pandemia pokazała, że bardzo widoczny jest brak siły roboczej z Ukrainy. Z tego co wiem, że Państwo nawet uruchomili na początku pandemii lockdown czartery z Ukrainy do Polski i sprowadzali pracowników. Jaka teraz jest sytuacja? Też rozumiem, że jest brak siły roboczej w tym czasie. Czemu i jakie branże cierpią od niedoboru siły roboczej z Ukrainy i w ogóle z różnych państw ze wschodu? Dzień dobry Państwu. Tutaj trzeba się cofnąć do marca 2020 roku, kiedy się rozpoczął lockdown. Wtedy powstał pewien chaos, chaos też informacyjny, gdzie według różnych danych z Polski wyemigrowało około 300 tysięcy migrantów zarobkowych. Czyli z dnia na dzień tak de facto przedsiębiorstwa polskie utraciły taką ilość pracowników. Dlatego ten, powiedzmy, rok pandemiczny, albo te półtora roku pandemiczne, to był czas, kiedy tak naprawdę my tych pracowników z powrotem, oni wracali na te swoje miejsca pracy. Ale tutaj słusznie zauważyliście, że obecnie w Polsce jest rekordowa ilość zarejestrowanych pracowników w ZUS-ie, to jest około 1 000 000 migrantów, którzy teraz pracują oficjalnie w Polsce. I to nie wystarcza dla polskich przedsiębiorstw. Obecnie widzimy taką tendencję, że i tu można powiedzieć wszystkie gałęzie gospodarki, nie chcę nazywać słowa katastrofalny brak pracowników, ale jest bardzo duże zapotrzebowanie na pracowników polskich, ale także migrantów. To są firmy produkcyjne, firmy przetwórcze, elektronika. Tutaj też w czasach pandemii bardzo i teraz wzrósł e-commerce, czyli magazyny logistyczne. Także też można porównać, jeżeli chodzi o naszą firmę, to teraz my jakby wchodzimy w ten taki najwyższy sezon. I jeżeli cofniemy rok temu, to u nas było otwartych 800 miejsc pracy. Dzisiaj mamy 2000 miejsc pracy otwartych, czyli my na jutro potrzebujemy 2000 osób tylko, żeby zapełnić potrzeby naszych klientów. A jeżeli to weźmiemy w skali Polski, to jest no, bardzo duża ilość osób, których naprawdę teraz potrzebuje polski biznes, polskie firmy, polskie przedsiębiorstwa. A co spowodowało właśnie taką sytuację? Czemu brak siły jest na takim wysokim poziomie? To przede wszystkim spowodowało to, że po pandemii jest wzrost gospodarczy. Na przykład też bardzo mocno otworzyła się choreka, tak? Czyli hotelarstwo, restauracje. I tutaj dam przykład. 2 tygodnie temu byłem w Katowicach w hotelu i wieczorem poszliśmy na kolację do restauracji. Jeżeli się nie mylę, około 10 stolików. I 10 stolików obsługiwał jeden kelner. No, oczywiście nie ukrywam, że wszyscy byli zdruzgotani taką sytuacją, a ja później spotkałem menedżera tego hotelu i mówię, a co się stało, dlaczego tak jest? Mówię, że podczas pandemii, kiedy byli zamknięte hotele, to ludzie się przekwalifikowali. Oni teraz znaleźli sobie inne prace i boją się wrócić na swoje stare stanowiska, ponieważ nie wiedzą, co tak naprawdę będzie jutro. Dlatego cały czas no, mamy takie niedobory pracowników w różnych branżach. Jeżeli pan zauważyło, bo ja to zauważyłam, że tutaj w Italii też pracują prawie 90% Ukraińców, nawet widzieliśmy, że ogłoszenia są w języku ukraińskim, to właśnie to widać, że ukraińskie migranci zarobkowe robią bardzo duży wpływ na polską gospodarkę. Właśnie może pan zna liczby, jaki wpływ migranci mają na gospodarkę, może podzielić się. Jeżeli chodzi o liczby, to mi ciężko teraz tutaj stwierdzić konkretnymi cyframi, no ale jeżeli my wiemy, że teraz oficjalnie pracuje 1 000 000 emigrantów zarobkowych zarejestrowanych w ZUS-ie, no to
to jest bardzo duży procent krajowego produktu brutto, które wkładają do gospodarki polskiej. Płacą też podatki, płacą ZUS-y, PIT-y i tak dalej, więc wpływy oprócz tych takich wzrostu, ale też są wpływy pieniężne. Powiedz, że co rok Polska upraszcza system legalizacji Ukraińców i Polska została jednym z państw, gdzie Ukraińcy mogą przejeżdżać, korzystając z bezwizu. No to właśnie chciałabym u pani Karoliny zapytać, jakie problemy są w legalizacji Ukraińców, że ten brak jest taki, na takim wysokim poziomie. Czy zostały jakieś problemy? Proszę powiedzieć, opowiedzieć się na ten temat. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Tak jak już tu wcześniej było wspomniane, aktualnie mamy taką sytuację, że w zasadzie w każdej branży gospodarki pracują cudzoziemcy. A więc wiele pracodawców już miało styczność, jeżeli chodzi tutaj o procedury legalizujące zatrudnienie cudzoziemców, bądź próbowało takich procedur się podjąć. I każdy wie, że przede wszystkim głównym problemem to są właśnie te formalności, które spotkamy zanim taka osoba zostanie zatrudniona, a więc pozyskanie stosownych dokumentów. Ponieważ no niestety aktualnie aparat administracyjny w Polsce jest niewydolny w tej kwestii, ze względu na to, że coraz więcej tych wniosków, coraz więcej osób zainteresowanych pozyskaniem stosownych dokumentów z każdego roku, co roku napływa tych osób, ta niewydolność z roku na rok coraz bardziej się pogłębia. Druga kwestia jest tego, że te procedury są bardzo też biurokratyczne. Pomimo tego, że w całym kraju obowiązuje jedno i to samo prawo, to widzimy, że no niestety poszczególne urzędy w poszczególnych województwach interpretują te przepisy zupełnie inaczej. W związku z tym wchodzimy w postępowania administracyjne, które de facto w praktyce wyglądają zupełnie odrębnie, co również utrudnia i no poniekąd budzi pewne, wzbudza pewien chaos, tak, w całym tym procederze. Kolejną kwestią też problematyczną jest to, że każdy cudzoziemiec, pozyskując stosowne pozwolenia na pracę, ma ściśle określone zarówno pracodawcę, ale też ma określone warunki zatrudnienia. I w momencie, kiedy te warunki ulegają zmianie, a mamy takie przypadki, kiedy na przykład osoba awansuje i chce dostać nowe stanowisko, to jego awans jest wstrzymywany do momentu pozyskania nowego dokumentu legalizującego zatrudnienie na nowych warunkach. I zobaczmy, że w tym momencie do tego samego urzędu w sprawie tej samej osoby w krótkim dosyć czasie wpływa kolejny wniosek, kolejne zawnioskowanie o kolejną sprawę, dlatego że no taka jest potrzeba. W tym momencie potrzeba rynku jest taka, żeby uprościć, zliberalizować i przede wszystkim uelastycznić te przepisy, ujednolicić również interpretację tych przepisów. Należy też również pamiętać o tym, że cudzoziemcy mają bardzo długofalowe tutaj plany pozostania w Polsce, więc zarówno w ich interesie leży to, żeby tutaj zapewnić sobie stabilny pobyt, ale też w interesie pracodawcy pozostaje to, aby cudzoziemiec mógł tutaj spokojnie przebywać i mieć komfort w postaci pełnej dokumentacji, tak? Dlatego jeżeli chodzi tutaj o prawo, to wszyscy tutaj my przedsiębiorcy widzimy, że konieczne są zmiany, natomiast jeżeli chodzi o te zmiany i o różnego rodzaju projekty, które ostatnio wpłynęły, to należy zauważyć, że tak na dobrą sprawę problem jest dosyć globalny. I jeżeli chodzi o rozwiązania, to też muszą to być rozwiązania kompleksowe i całościowe. Nie wystarczy tylko i wyłącznie, że tak powiem, skorygować pewne momenty. Należy do problemu podejść całościowo. I to jest bardzo ważne. Tego właśnie brakuje. No chyba Sejm przystąpił do rozpatrzenia projektu polityki migracyjnej coraz po raz pierwszy, tak chyba będzie, tak? A jakie wady i zalety projektu polityki migracyjnej? Czy będzie państwu łatwo zatrudnić cudzoziemców do pracy w Polsce, jeżeli ten projekt wejdzie w życie? Należy zauważyć ogromny plus to, że już władze reagują na potrzeby przedsiębiorców, a także na potrzeby migrantów i faktycznie projekty powstają. Natomiast tak jak już zauważyłam wcześniej,
Nie wystarczy tylko i wyłącznie, że tak powiem, zliberalizować tylko i poszczególne jakieś przepisy. Trzeba do tematu podejść całościowo i, że tak powiem, zacząć od tego, że tak jak na przykład w tym momencie, dzięki procedurze oświadczeniowej, cudzoziemcy mogą wykonywać pracę przez 6 miesięcy. Każdy pracodawca, który zatrudniał osoby, wie, że po 6 miesiącach to jest przeszkolony, dobry specjalista, który jest zainteresowany tym, żeby kontynuować pracę, a nie ze względów formalnych ją przerywać po to, żeby pozyskiwać kolejne dokumenty. Więc należy przede wszystkim pozwolić dłużej móc pracować i uelastycznić warunki wykonywania pracy. To jest forum ekonomiczne, ja trochę tak od strony w sumie biznesu i cudzoziemca chcę coś dodać. Bardzo ważny jest czas. My tracimy dużo czasu na formalności. Jeżeli chodzi o oświadczenie o powierzeniu pracy, to jest dokument, taki najprostszy dokument, który zatrudnia cudzoziemca. I proszę sobie wyobrazić, że my na ten dokument czekamy 7 dni. Czyli jeżeli dzisiaj jest środa i do nas zgłosił się cudzoziemiec, którego chcemy zatrudnić, to najwcześniej możemy go zatrudnić następny czwartek. Czyli to jest 7 dni, tak? Ja jako obywatel Unii Europejskiej albo Karolina Kiusz, obywatelka Polski, może de facto jutro już rozpocząć pracę, jeżeli przejdzie badanie lekarskie, BKP i tak dalej. A cudzoziemiec musi czekać 7 dni. No niby 7 dni, to jest krótko, tak? Ale weźmiemy od strony pracodawcy i cudzoziemca. Pracodawca przez te 7 dni czeka na niego, czyli powiedzmy, jeżeli 8 godzin razy 5, 40 godzin, już sam pracodawca traci produkt, powiedzmy, cudzoziemiec jest stolarzem, produkuje krzesła, mógłby w te 40 godzin wyprodukować, nie wiem, 8-10 krzesł. Pracodawca traci produkt, cudzoziemiec traci czas, siedzi, czeka, agencja, jeżeli zatrudni się przez agencję, traci marżę i też to, że on jest zakwaterowany, jest na mieszkaniu, czyli jakby wszystkie strony tracą. To mówimy o jednej osobie, ale jeżeli czeka 100 osób, 150, 200, to już jest skala bardzo ogromna. Co ja chcę powiedzieć, że teraz w tych czasach cyfryzacji, w czasach pandemii, kiedy cały świat mógł pracować zdalnie, kiedy mógł to wszystkie sprawy, formalności ogarniać zdalnie, no jaki problem zrobić, żeby on by te oświadczenia następnego dnia dostawał? Dlatego tutaj cały czas walczymy o czas. Polska potrzebuje migrantów zarobkowych, a biznes potrzebuje szybkiej reakcji, szybkiego czasu. W takim razie jakich problemów możemy spodziewać się po zniesieniu pandemii? Poproszę każdego pomyśleć na ten temat, jeżeli już to Państwo ma takie problemy. I czy pojadą Ukraińcy do Polski albo do innych państw europejskich, gdzie też jest dla nich praca? Jeżeli mówimy tutaj o czasach pandemii, to należy zauważyć, że polskie władze bardzo szybko zareagowały na potrzeby migrantów i dzięki rozwiązaniom, które zostały wprowadzone na czas pandemii, cudzoziemcy mogą na spokojnie kontynuować zarówno swój pobyt, jak i zatrudnienie. Natomiast każdy z nas gdzieś tam myśli, a nawet marzy o tym, żeby czasy pandemiczne się skończyły. I my przewidujemy, że tak na dobrą sprawę cudzoziemcy się podzielą na dwie grupy. Jedna grupa to są osoby, które będą musiały ze względów formalnych wrócić do swojej ojczyzny, żeby wyrobić wizy. Natomiast druga grupa to są cudzoziemcy, którzy udadzą się do urzędów wojewódzkich w celu pozyskania kart pobytu. A więc niewydolność urzędów wojewódzkich, która już w tym momencie jest na dosyć wysokim poziomie, pogłębi się jeszcze bardziej. Druga kwestia jest też taka, że jeżeli Polska w tym momencie nie zareaguje odpowiednio i nie zliberalizuje tych przepisów, to prawdopodobnie w momencie, kiedy ustanie pandemia, zostaną zniesione wszystkie obostrzenia dotyczące przekraczania granic, to prawdopodobnie migranci, którzy są w tym momencie tutaj w Polsce, wyjadą do innych krajów. Wyjadą tam, gdzie będą mogli zrobić więcej, bo tak wynika ewidentnie z naszych badań przeprowadzonych przez Centrum Analityczne, że cudzoziemcy w dalszym ciągu są zainteresowani coraz większymi zarobkami. Oni w tym momencie są w Polsce, dlatego że Polska wprowadziła rozwiązania na czas pandemii. Natomiast to jest dla nas bardzo dobry sygnał i bardzo ważny moment, który
o którym nie możemy zapomnieć, że w tym momencie to jest dobry czas na to, żeby zmienić wszystko po to, aby zagwarantować sobie po pandemii, że tak powiem, brak wyjazdów migrantów z Polski. Ja chcę jeszcze dodać, że немножко в защиту все-таки польского уряда, что я сравниваю либеральность со стороны государства к работникам из Украины с немецким государством, с Чехией, Словакией, то есть это то, куда больше всего едет в первую очередь украинских работников, то Польша самая открытая, самая простая и самая понятная страна для работников из Украины, и польское государство создало максимум на данный момент, и сравнивая с другими, то есть максимум возможностей для того, чтобы приезжали украинские работники и выполняли работы, и скажем так, Германия и другие страны смотрят на то, как развивается Польша, какими темпами развивается Польша, и они прекрасно понимают, что со стороны рабочей силы большую или большую часть на это взяли на себя украинские рабочие. То есть и тоже они, скажем так, потихоньку об этом думают и делают первые шаги для, скажем так, для того, чтобы повторить этот опыт Польши. Также, секундочку, еще хочу добавить, что вот то, что говорил Томик про работника и проблему работника и проблему предприятия, которые ждут документов, я хочу еще сказать немножко со стороны рабочего. То есть человек, который приезжает на работу в Польшу, он едет в первую очередь заработать денег. Он пересекает границу, у него есть, допустим, он если едет по безвизу, у него есть 30 дней, 3 месяца на то, чтобы поработать. Он приезжает, приходит к нам в офис, мы ему берем у него все документы, допустим, и начинаем их оформлять. 7 дней он сидит и ждет. Что происходит в 30 дней, по нашей статистике, в разное время по-разному, от 20 до 35% работников у нас сливаются. То есть человек приходит на жилье, живет, сидит, ждет, он приехал работать, ему скучно, он начинает разговаривать со своими коллегами, и всегда находится кто-то, кто говорит, слушай, что ты будешь ждать, давай вон, пошли в соседнюю компанию, там на следующий день уже выйдешь на работу. Действительно, что я буду ждать? Человек берет вещи, переходит на соседнюю компанию, сразу выходит на следующий день на работу, естественно, нелегально. И, в принципе, из-за того, что мы, получается, делаем на него документы, мы блокируем его в Ужанде, то получается, что фактически та фирма, на которую он пошел, тоже не может сделать ему приглашение, точнее, разрешение на работу. Получается, что человек фактически вот эти все 3 месяца работает нелегально. То есть вот это ожидание тоже провоцирует довольно-таки большой процент нелегальной работы украинцев в Польше. Хотіла ще додати, я згідна з тим, що Польща дійсно багато що робить для того, щоб легалізувати, швидко легалізувати трудових мігрантів. І з наших дослідження, і не тільки наших, до речі, є цифри про те, що українці сприймають Польщу як найлегші двері, вибачте, да, входження в Євросоюз. Але це не остаточне, я наполягаю, що це не остаточна їх точка розміщення. І якщо польський уряд не буде думати, це я зараз кажу з точки зору Польщі, і польської економіки, і польського соціуму. Якщо Польща не буде думати про те, як не тільки адаптувати це початковий рівень, але і інтегрувати цих мігрантів у суспільство, то питання демографічне, питання економічне, пов'язане з мігрантами для Польщі, буде дуже гострим. Бо ті цифри, які польський ГУС, так? ГУС, я правильно, ЗУС і ГУС є ще, той, що польський ГУС дає, що до 2023 року для вирівняння проблем демографії в Польщі потрібно, і економіки потрібно ще 6 мільйонів іноземців, то в мене питання, звідки Польща буде їх шукати? Бо українці тут в'їжджають легко. А для чого? Для того, щоб їхати далі. Бо їм важко тут інтегруватися, чекати карти побиту, сталого побиту, карти резидентів і так далі. І це значить, що вони будуть або повертатися, або їхати в інші краї для того, щоб там, можливо, шукати іншу долю. І про це треба думати.
дійсно серйозно думати Польщі, до речі. Ну, а український аспект, я вже сказала. А який є український аспект? Цікаво, що це панство, можливо, на тему, Мали 20 хвилин на питання, то прошу задавати. Так, прошу. Прошу представити, а потім задавати. Я Хотіховська. Хотіла б запитати Я не хочу панство мовити о тим, що о тим комплексовому проєкту і především о тим, що то, що є найбільшого, що по прості усталеного часового відділення. Чи можете Państwo вказати край європейський, який має ten механізм зроблений лепше, де видають карти швидше, єдним словом, таку позитивну конкуренцію, яку ще Państwo можете сказати? Ja może tutaj odpowiem. Jeżeli chodzi tutaj o porównywanie się, myślę, że to nie jest też tak, że wszystkie urzędy są, że tak powiem, niewydolne. Bo tutaj widzimy właśnie tą różnicę tutaj widzimy w Polsce, że to nie jest tak, że w tym momencie przepisy, które są, że tak powiem, złymi rozwiązaniami. Kwestia jest organizacji pracy w urzędach, bo widzimy, że niektóre urzędy są bardzo sprawne, bardzo szybko wydają decyzje, bardzo szybko reagują i to nie jest tak, że my mówimy o wszystkich urzędach. Właśnie to, co powiedziałam w swojej wypowiedzi i zwróciłam uwagę na to, że te urzędy działają w różnorodny sposób i naprawdę w Polsce są urzędy, które są dostosowane, są przygotowane i z którymi kontakt jest bardzo sprawny, więc myślę, że to jest kwestia i wyłącznie tego, żeby tutaj się przygotować wewnętrznie u nas do tego, bo tak też można. Ja pytam o tę pozytywną konkurencję, znaczy jakie kraje europejskie wskazalibyście Państwo jako wzorcowy w swoich rozwiązaniach dotyczących pobytu migrantów? Jeśli pozwolicie, ja nawedę przykład, dowoli pozytywny przykład Czechii. Це основна конкурентна країна для Польщі, якщо дивитися на українських мігрантів заробкових. Чехія має політику квотування мігрантів. І я наполягаю на тому, що це одна з найліпших політик. Чому? Тому що чеська економіка добре розуміє, в яких саме галузях вона потребує, яку кількість працівників, якого віку, якої якості професійної і так далі. Польща такого немає. Вона приймає в різні бранжі, і це є проблема. Що стосується питання легалізації, то серед українських мігрантів ми неодноразово при дослідженнях чули, що вони кажуть про те, що в Чехії трохи важче, але трохи структурованіше, зрозуміліше. Не саме перший шлях до просто в'їзду в країну, а питання подальшого побуту в панстві, саме в Чехії, розумієте? І це більше дає можливості українцям мріяти про Чехію, чим про Польщу. Можливо, це не дуже, вибачте, приємна річ, яку я зараз скажу, але це показує абсолютно наше дослідження. Українці сприймають Польщу як зараз, хоча трохи змінилася ситуація кілька років тому, але більша частина сприймає як, знову ж таки підкреслю, перший крок до Європейської Унії, але не як країна мрії для українців, ну якщо ті, хто вирішив вже мігрувати остаточно. Коли я сюди їхала, я ознайомилася з дослідженням аналогічної соціологічної компанії в Україні. Вона дала такі дуже цікаві цифри по рейтингу країн для українських мігрантів. Так от на першому місці стоїть саме США, Канада, ну це зрозуміло, і Німеччина. Польща – це тільки п'яте місце для українців, які планують і вже повністю планують мігрувати як економічні мігранти. Тому я закликаю завжди і польських політиків, і польських урядовців, і польських бізнесменів дуже сильно не вважати, що українці це вже остаточно поїдуть, їм більше нема куди діватися, їм є куди їхати. І, до речі, ще одна така позитивна вже тенденція для України. Багато бадань, багато досліджень, не тільки наших, також демонструють, що вікова категорія українців за 55
планують, якщо вони вже трудові мігранти, планують повернення на Україну. Вони не планують залишатися на теренах тої країни, де вони працювали багато років, і понад там, 10 років і так далі. Ірина, Ірина говорила больше со стороны человека, который едет, то я добавлю, что, отвечая прямо на ваш вопрос, нет, я тут, мое мнение, мы исследовали разные рынки, Польша – это самый лучший пример для, для организации и для организации пребывания иностранных работников в, у себя в стране. То есть пока мы, то, что мы видим, кратковременно. То есть пока есть Польша, это самый лучший пример. Польша чуть-чуть проигрывает ставками, поэтому работники часто смотрят немножко по сторонам, но по документам Польша на первом месте. Это мое мнение. Олександр Мартиньок, український інформаційний портал у Польщі, Infoman.pl. Маю таке питання. Зараз тут, за словами експертів, які тут виступають теж поруч, то вони говорять, що в цьому році ВВП Польщі збільшиться на 5%, в наступному ще на 5% і в наступному ще на 5%. Тобто за 3 роки матимемо 15% зростання економіки. Відповідно, кількість робітників, скоріше за все, теж збільшиться, яка буде потрібна для того, щоб це все обслуговувати. Так? Відповідно, ринок праці теж збільшиться. Як ви вважаєте, ким можна було б замінити українців, які тут у Польщі живуть, так? І чи українські мігранти, які приїжджають сюди до Польщі, виграють, скажімо так, цю конкурентну боротьбу з тими, які можуть приїхати, наприклад, з Азії? Це дуже цікаве питання. Я скажу спочатку з так політично-економічної частини, а ви потім з бізнесової, якщо дозволите. Дійсно, українців не буде вистачати, щоб поповнити всі проблеми польської економіки. Абсолютно. Ми, ну, це вже видно. Білоруси також не допоможуть через політичні проблеми, які зараз в цій країні відбуваються. Фактично заблоковані багато хвиль трудової міграції. Це більше хвилі політичного біженства, чим трудової міграції. Великий попит є в Казахстані на роботу в Польщі, в інших країнах пострадянського простору, але там вже зі сходу. Тому, ну, Казахстан, Таджикистан, Узбекистан, але там є, колеги зараз кажуть про ті документальні проблеми, які існують у цих категоріях. І тут, до речі, дуже цікавий момент. Якщо Польща не буде думати про лайтову і позитивну інтеграцію українських мігрантів тут, в Польщі, то вона буде вимушена через кілька років думати про міграцію, а інколи і, можливо, не дай Боже, потоки біженців з тих країв, про які я сказала. Чи готова для цього Польща? Чи готово польське суспільство? Ну, тут, я не знаю, панство видніше. Думаю, що не дуже, бо ментально все ж таки українці більш схожі до поляків, чим ті ж самі казахи чи таджики, чи навіть грузини. Тому тут такий момент, про який треба з політичної точки зору дивитися на це питання, перш за все, стратегічно, я би сказала. І тут прошу панство. З точки зору бізнесу, бізнес функціонує так. Коли є нехватка чого-то, что делает бизнес? Бизнес ищет всегда возможность покрыть или предоставить эту, ну, закрыть эту нехватку. Где-то в 2017-2018 году уже начинала нарастать эта нехватка. И что делал бизнес? Бизнес искал работников. Из Украины работников не хватало. И бизнес искал работников за границей. То есть дальше. Это были первые попытки привести работников из Азии. На данный момент польские предприятия, скажем так, 2-3 года назад попробовали работников с Азии. С нашего опыта они остались недовольны, но когда будет ярая нехватка, то, естественно, бизнес и польский бизнес будет вынужден принимать тех, кто будет. Пані Мирослава Керек, фундація нашого. Я тільки відповім на питання, підтвердження, що Польща має найлатвіший європейський досвід. Тому що, якщо ходять в Ботфаби, то ністети, якби навіть в уставі є це досить важко, але. Ще тут вже скоїв, що не ма конкуренції, все ще не ма
ja odnoszę trochę do agencji zatrudnienia. Ja spotykam się bardzo często z oskarżeniami, też np. ze strony związków zawodowych, że Ukraińcy migranci zaniżają stawki wynagrodzeń i że są tą barierą, która nie pozwala podwyższyć stawki dla też polskich pracowników. To jakby powoduje negatywny stosunek do migranckich pracowników, jako tych, którzy właśnie jakby są tym hamulcem, jeśli chodzi o wynagrodzenie. I teraz jakby w kontekście tym, jako agencje pracy, jakby tylko badaliśmy, wiemy na jednak.